Послання з минулого. У Юріївській школі на Дніпропетровщині відкрили капсулу, яка пролежала під землею півсторіччя. У ній лист звернення вчителів та учнів 1967 року до учнів 2017. Разом із школярами читали послання і наші кореспонденти. Той рік революції 1917 і в 67 році це було 50-річчя жовтневої революції. Честь 50-річчя до потомків 2017 року, де ось написано, це була заложена капсула. Капсула з посланням півстоліття пролежала під цією бетонною плитою. Папір за 50 років трохи зіпсувався, але текст читається легко. Коли його писали, Олександр Буряк навчався у 8 класі. Він одразу ж упізнав почерк свого вчителя, який записував послання. Петро Йосипович, це був учитель з великої букви, це ніколи не повисив ні голоса. Настільки він був вихований, настільки його любили всі, і люди, і діти. На кількох аркушах діти і педагоги описали свої досягнення. Тоді були соціалістичні змагання, були спортивні змагання, культ і навчання був, і культ людини був. Ми працювали в господарстві, працювали в колгоспі, збирали макулатури, там виливали ховрашки, здавали металолом, допомагали ветеранам. І другі цінності були. Що такого зараз немає? Зараз цінності електронний вік. Імена переможців районних конкурсів, спортсменів і найвправніших умільців різних гуртків в окремому списку. Своє прізвище тут знайшла і Надія Завада. На момент написання послання вона навчалась в 3 класі, була відмінницею. Тепер працює методистом у рідній школі. Я тоді була Смірнова Надя, і ви знаєте, я якось сумнівалася, чи є моє там прізвище, чи ні. Тому що я була мала, і мені мама говорила: Надя, там же ж ти записана. І думаю, так це чи ні. Думаю, а якщо відкриють капсулу, я ж була впевнена, що там моє ім'я. І все-таки там моє ім'я є. У кінці послання напутнє слово сучасним школярам. Вони побажали особисто, ну, кожному учневі досягати своєї мети, йти вперед і ні за що не здаватися. У Юрівській школі вирішили традицію не порушувати і вже готують текст послання наступному поколінню. У ньому відзначать улюблених педагогів і найкращих учнів, напишуть свої побажання. Заховають капсулу під тією ж бетонною плитою. Відкрити її мають 2067 року, коли школа святкуватиме 100-річчя. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кадінцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.